Добрий день, шановні пані та панове. Наступна закуска у нас буде з болгарським колоритом, тому що один із головних складових буде стопата свашна та споживна лютиниця. Лютиниця – це традиційний продукт болгарської і македонської кухонь. У класичному варіанті вона складається з томатів, солодких перців, спецій та прянощів. А іноді в неї додають часник. Болгарська лютиниця універсальна, вона чудово підходить як до закусок, так і до інших страв. Доволі часто її вживають з картоплею, бринзою, а також в якості соуса до м'яса чи до риби. Сир, який ми будемо використовувати, це справжня бринза, зроблена по класичному рецепту з Болгарії, бринза від торгової марки Доброджа. Це перевірений, високоякісний продукт, який користується великим попитом клієнтів вже багато років. Сир має білосніжний колір, привабливий аромат та в міру тверду розсипчасту консистенцію. Так і хочеться його скуштувати. Для наших канапе знадобляться болгарська лютиниця, хліб, порізаний на шматочки, звичайна бринза, зелень, прянощі та спеції за власним бажанням. Готуються такі канапе дуже просто. Спочатку намазуємо бринзу, а потім на неї наставляємо лютиницю. Потім зверху кладемо духмяну зелень, а якщо хочеться, можна посипати зверху невеликою кількістю улюблених прянощів та спецій. От як гарно в нас вийшла закусочка. І ось, подивіться, що в нас вийшло. Дуже гарно, дуже смачно, до святкових, до звичайних столів. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.